вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». Тернопільська обласна державна адміністрація закликає об'єднані територіальні громади пришвидшити роботи та реалізувати проекти, які фінансуються з державного бюджету. В іншому випадку вони повернуться назад до державного бюджету. Цього року для ОТГ області передбачено субвенцію на понад 97 мільйонів гривень. За ці кошти об'єднані громади планують реалізувати 155 інфраструктурних проєктів. Власне, який перебіг реалізації цих проєктів, дізнаємося сьогодні. Поруч зі мною Олександр Королюк, заступник начальника управління містобудування та архітектури обласної державної адміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора, пані Анно. Доброго вечора всім глядачам. Отож, власне, скажіть, що таке субвенція на розвиток інфраструктури і який рік поспіль вона надходить до громад нашої області? Субвенція на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад – це державна підтримка процесу добровільного об'єднання. Вона розпочалася, ця субвенція, у 2016 році, і громади впродовж 2016, 2017, 2018 і цього року отримують державні кошти, які дають можливість їм розвивати інфраструктуру комунальної форми власності. Тобто це виключно цільові кошти лише на інфраструктуру? Обов'язково. З 16-го року, тобто всі громади, які впродовж цього часу об'єдналися, вони вже починають з нового року отримувати ці гроші. Від чого вони залежать, ці гроші, і яка сукупність грошей для нашої області? Загальний обсяг цих коштів визначається законом України про державний бюджет на відповідний рік. А розподіл здійснюється Міністерством розвитку громад та території України відповідно до кількості населення, сільського населення та площі території пропорційно між усіма громадами. Тобто, чим більше населення, тим більше грошей, так? Так, звичайно. У нас є такі випадки, що невеликі громади мають багато населення, тобто сільського населення, через те вони отримують більше коштів, ніж ті громади, які мають в основному міське населення. Тобто, якщо громада міська, але має лише одне село, скажімо так, то вона буде мати дуже мало цих грошей, ніж велика громада, яка об'єднана з багатьох сіл. Так. В яких грошових вимірах коливається ця інфраструктурна субвенція для різних громад нашої області? В залежності, так я вже говорив, в залежності від кількості сільського населення і площі громади, вона може бути різною. Це може бути і півмільйона, і більше 6 мільйонів тисяч гривень. Наприклад, для Шумської об'єднаної територіальної громади цього року передбачена субвенція в обсязі понад 6,5 мільйонів гривень. Тому що це велика громада і там багато сіл. Так. Відповідно, для Тернопільської міської об'єднаної територіальної громади передбаченого всього лиш до 1,5 мільйона. Бо там всі містяни. Так, хоча Байковецька об'єднана територіальна громада, яка знаходиться поряд з Тернопільською, отримує 2,8 мільйона гривень. Майже 3 мільйони мають байківці, а тут великий Тернопіль має 1,5 мільйона гривень. Тобто разом 97 мільйонів гривень наша область цього року отримала саме цієї інфраструктурної субвенції. Так, ці кошти передназначені для 49 об'єднаних територіальних громад. Ну, вже 22 грудня в нас буде 53 об'єднані громади, поки що це 49 об'єднаних громад. Скажіть, чи є громади, які вже освоїли ці кошти, вже реалізували проекти, і тобто вже рік можуть закрити з впевненістю, що зробили об'єкти і кошти використали? Ми проводимо щотижневий моніторинг стану освоєння цих коштів, і інформація надається обласній державній адміністрації, надається міністерству. І згідно з цією інформацією, активно використовують кошти Білобожницька, Зборівська, Золотниківська, Іванівська об'єднані територіальні громади, також Колиндянська, Коцюбинська, Новосільська об'єднана територіальна громада, Підволочиська, Теребовлянська, Хоростківська, Чернихівецька, а також Шумська об'єднані територіальні громади. Вони одні з перших розпочали освоєння коштів і активно їх використовують. Ну, а щодо тих, хто гальмує процес, і якщо може бути питання того, що не встигнуть, кого називаєте такими, що не встигають, двієшниками? Ну, ми так не говоримо, що вони двієшники. Громади готуються до використання цих коштів, і є об'єктивні причини, які стримують реалізацію проєктів.
Ми впевнені, що всі проекти будуть реалізовані до кінця поточного року. Якщо проекти не будуть реалізовані, то громади встигнуть подати заявки і отримати погодження на реалізацію інших проєктів, короткострокових, які дозволять використати кошти. Але я просто хочу назвати такі громади, які зараз ще не приступили до освоєння коштів, і найближчим часом вони це зроблять. Так, зокрема, Бережанська об'єднана територіальна громада повинна розпочати роботи по трьох об'єктах. Куропецька об'єднана територіальна громада Монастирського району по одному об'єкту, будівництво водопровідної мережі в селі по вулиці Куриляка в СМТ Коропець. Настасівська об'єднана територіальна громада. Необхідно також завершити тендерні процедури та розпочати будівельні роботи по капітальному ремонту загальноосвітньої школи в селі Настасів. Саранчуківська об'єднана територіальна громада завершити отримання дозвільних документів і розпочати реалізацію проєктів з влаштування вуличного освітлення. Ну і також Скалаподільська об'єднана територіальна громада здійснює заміну проєктних заявок, тому що є ймовірність нереалізації проєкту по будівництву очисних споруд Скалаподільського комбінату комунальних підприємств. Цей проєкт реалізовується за кошти Державного фонду регіонального розвитку, і субвенція на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад йде як співфінансування. Ну, до речі, не лише цей об'єкт має таку проблему, тому що безліч проєктів також десь співфінансуються з різних фондів та різних коштів. Я хочу, щоб ми цю інфографіку дещо візуалізували. Я прошу показати відеоінформацію, де, в принципі, є також, крім тих, що ви назвали, ще інші громади – Великодедеркальська, Вишнівецька, Колодненська, Монастириська, Настасівська, Почаївська, власне, Скалаподільська, про яку говорив наш спікер. І тут ви бачите суми, про які йдеться, тобто це від мільйона гривень, є навіть такі, є 800 тисяч, є 900 тисяч гривень, ну, але, в принципі, достатньо багато об'єктів, коли йде можлива небезпека того, що кошти не будуть витрачені, так, це 1 300 000, скажімо так, 1 800 000. Тобто ми бачимо, скажімо, у Скалаподільській громаді, де на реконструкцію очисних споруд, про які ви говорили, виділено 1 865 000 гривень. Тобто це велика сума. Так, це велика сума, і 250 тисяч гривень – це є кошти субвенції на розвиток інфраструктури, які повинні були використані бути на цей проєкт. Тобто, якщо цей проєкт не запрацює, то ці гроші пропадуть. Власне, ми поспілкувалися з головами Іванівської та Великодедеркальської громади, запитали, яка ситуація із освоєнням коштів. Власне, давайте перше почуємо Івана Данилюка, голову Великодедеркальської громади, де зараз має відбуватися реконструкція дитячого садка, на яку виділено 1 355 000 гривень. Прошу до ефіру. Я думаю, що ми його завершимо. Ми зараз почали інтенсивно працювати, фундамент вже заляли. Можливо, десь завтра почнемо мурування стін. Він там 1 300 000, то ми їх освоїмо. Була затримка по експертизі землі, десь на 2 тижні, на 3. Ну і по експертизі самі проєкту. Переробляли проєкт кілька разів. Проєктно-кошторисна документація. Ну, в принципі, обіцяє пан Іван, що кошти встигнуть освоїти, але називає такі причини затримки, як оцінка землі, проєктно-кошторисна документація. Це найчастіші причини, через які громади не встигають освоїти кошти і реалізувати, ну, тобто, саме цей проєкт, на який вони сподівалися. Чи є проблема з підрядниками, невчасно надходять кошти, можливо? Ми провели такий аналіз, за результатами якого дійсно виявилося, що одні з основних причин – це є оформлення дозвільних документів для будівництва. Хоча громади мали достатньо часу для того, щоб ці документи виготовити, але дійсно така проблема на сьогоднішній день є. Також затримки відбуваються у зв'язку з проведенням тендерних процедур, але це вимушені затримки, тому що процедура триває певний період, який необхідно дотриматися, і проекти будівництва, які мають вартість більше, ніж 1,5 мільйона, обов'язково її повинні пройти.
Також ви називали Іванівську громаду як ту, яка найшвидше розпочала освоєння коштів, але, власне, також є питання щодо будівництва вуличного водопроводу в селі Іванівка, на який виділено 1 669 000 гривень. Ми запитали пана Руслана Шафрановича, на якій стадії освоєння цього великого проєкту. Ось що він нам сказав. Роботи тривають повним ходом. Іванівська ОТГ жодної копійки в держбюджет не повертала і того року жодної копійки не поверне. Ми навіть зараз підстрахувалися інфраструктурно, тільки що бачив лист з міністерства Мінрегіону. Ми інфраструктурну субвенцію розділили тепер на два проекти. І ми першочергово десь на протязі листопада місяця використаємо цю субвенцію. Тендер ми провели нормально, все, але єдине, чуть-чуть нас був, але в нас, кажу, у нас унікальний проект, він зав'язаний на донорських коштах. Тобто співфінансування, розумієте? А зараз тривають повним ходом роботи вже кілометрів десь, я знаю, десь 8 рова, викопано з 11. Труби закинені, ну там зараз от чекаються на деякі вентилі, але роботи тривають кожен день. 4 екскаватори працює, сьогодні ще 2 буде, 6, тому я вже не переживаю. Ще якщо місяць назад я переживав, думав про всякі варіанти, як куди там, можливо, замінити, може було таке, що ми заміняли проєкт терміново, бо деякі нюанси були. Але, кажу, ми жодного року, жодної копійки в держбюджет не повернули, і того року не повернемо. Ми заплатили вже 200 тисяч. Заплатили акти за вересень. Зараз вже сьогодні маємо 17 жовтня, так? Тобто від 1 жовтня по 17 кожен день тривали роботи. Вони вже десь 60% можна вже казати, що вже зроблено. Пан Руслан наголосив, що у їхньому випадку сталася затримка через те, що об'єкт на співфінансуванні за кошти також і донорів. І, власне, наголосив на те, що це дуже важливий інфраструктурний проект, тому що за рахунок водопроводу два села буде отримувати водопостачання, це майже половина громади, тому що Іванівська громада не є великою. Пане Олександре, чи часто такі великі проекти інфраструктурні бувають не лише за кошти державні, так, але донорів, скажімо, або за кошти держави, але з різних структур, як ви говорили, там фонд регіонального розвитку та інфраструктурна субвенція. Можливо, це ще власні кошти чи таке інше? Я хочу сказати таке, що ми акцентуємо більше увагу на ті проекти і на ті громади, які ще не розпочали використання коштів субвенції. Справа в тому, що багато громад не мають касових видатків, але роботи на об'єктах виконуються. І кошти будуть проплачені до кінця року. Тобто під гарантії голови громади, під гарантії субвенції, тому що кошти є на рахунках, роботи проводяться. На рахунок таких об'єктів, які ви говорите, справа в тому, що, як правило, об'єкти, які реалізовуються за рахунок субвенції, це є невеликі об'єкти, тому що обсяг субвенції не дозволяє реалізовувати великий проєкт. І... Тому що це стала сума, голова громади знає, яка це буде сума, бо може порахувати, так? І, як правило, в нас є потреба навести лад в наших громадах по самих таких простих заходах, які стосуються ремонтів дахів, заміні вікон, проведення якогось елементарного благоустрою в школах, в ФАПах, в дитячих садках, в будинках культури, зокрема в будинках культури. Тому що дуже часто буває таке, що просто вони не обслуговувалися на протязі останніх років. Власне, в яких сферах найчастіше цю субвенцію використовують? Більше на освіту, більше на культуру, на культурні заклади, яку маєте інформацію? Ситуація змінюється з року в рік. Наприклад, минулі роки більш акцентувалися на ремонті доріг. Багато було таких проєктів. Наприклад, цього року зі з тих 155 проєктів, які плануються реалізувати, 59 об'єктів – це об'єкти освіти, загальноосвітні школи, дитячі садочки, 24 – об'єкти культури, 20 – ремонт вулиць, доріг, тротуарів, 12 – освітлення вулиць,
10 – це закупівлі спецтехніки для комунальних підприємств, 9 – об'єктів водопостачання, також 9 об'єктів медицини. Скажіть, як обираються ці проекти? Чи це вирішує голова, чи громада також може мати вплив через депутатів і через таке своє депутатське представництво у раді громади? Чи може щось адміністрація може допомогти погодити, порекомендувати? Чи це ваші гроші, ваше рішення, ви вирішуєте? Перелік проєктів, які планується реалізувати, визначається самою об'єднаною територіальною громадою. Після того, як він отримує висновок обласної державної адміністрації щодо відповідності цього переліку плану соціального економічного розвитку громади, він подається на розгляд комісії Мінрегіону. Комісія, звичайно, необхідний орган для того, щоб перевірити, чи дійсно цей проєкт, який планується реалізувати, відповідає тим вимогам, які передбачені субвенцією, і чи він буде ефективний для самої громади. Ну, власне, окрім інфраструктурної субвенції, є субвенція на соціально-економічний розвиток та кошти з фонду регіонального розвитку, про що ми сьогодні вже говорили. Це кошти також держави, які направляються громадам для покращення їхньої життєдіяльності. Давайте почуємо коментар виконавчого директора регіонального відділення Асоціації міст України Ігоря Гірчака з приводу інших коштів, чи вони встигають бути освоєними громадами нашої області. Органи місцевого самоврядування, в тому числі об'єднані територіальні громади, окрім своїх власних коштів, які мають в бюджеті, також отримують різного роду державну допомогу через різні програми, фонди. Такими, скажімо, джерелами допомоги чи підтримки реалізації інфраструктурних проєктів є, в першу чергу, інфраструктурна субвенція, тобто субвенція на розвиток інфраструктури об'єднаних громад. Їх отримує кожна об'єднана територіальна громада, яка створена, діє кожного року. Вона розраховується з огляду на кількість мешканців об'єднаній громаді і сільського тільки населення, і територію, яку займає об'єднана громада. Тобто це кошти, які однозначно надходять на рахунки громади, і вони самі розпоряджаються, на що їх там витрачати. Також є субвенція, так звана субвенція на соціально-економічний розвиток. І третє джерело – це Державний фонд регіонального розвитку, про який всі знають, тобто органи місцевого самоврядування, і не тільки вони подають проекти, є відповідна комісія обласної державної адміністрації, яка проводить відбір таких проєктів, подає на затвердження Мінрегіону, і потім вони включаються в державну програму підтримки і фінансування за рахунок коштів ДФРР. Насправді, протягом останніх кількох місяців після виборів була проблема з отриманням коштів на розвиток, не на розвиток, а верніше коштів по соціально-економічному розвитку і коштів ДФРР. По ДФРР, вроді, скажімо так, крига скресла. 9 жовтня уряд схвалив розпорядження, яким розблокував фінансування, і органи місцевого самоврядування з 9 жовтня почали отримувати фінансування в рамках фінансування Державного фонду регіонального розвитку. По соцекономному розвитку субвенції є проблеми. Фактично, в вересні місяці органи місцевого самоврядування отримали частину коштів на реалізацію проєктів соцекономного розвитку, але, на жаль, є вказівка Держказначейства про призупинення фінансування проєктів по цій субвенції. І навіть була вимога до органів місцевого самоврядування повернути отримані кошти назад державний бюджет. Тобто, яка буде подальша доля з цими коштами, нам невідомо, але вже спостерігається ряд проблем, як по Україні, так і в Тернопільській області, зокрема, тому що є органи місцевого самоврядування, районні бюджети, які вже виконали відповідно до цієї субвенції ряд робіт, виконавці очікують отримання коштів за виконані роботи, а казначейство області і відповідно казначейські служби по районах не проводять платежі, посилаючись на те, що комп'ютер не пропускає цих платежів по цій субвенції. І фактично, яка буде доля подальша цих коштів, взагалі чи зможуть органи місцевого самоврядування, органи державної виконавчої влади розрахуватися з виконавцями робіт,
до кінця року спрогнозувати неможливо. Якщо ж до кінця року ці кошти не будуть усвоєні, то є загроза, що, ну, зокрема, там, по ДФРР, що ці кошти будуть назад повернені в державний бюджет. Ось ми почули, що є питання і до освоєння коштів на соціально-економічний розвиток, але, на жаль, це питання не залежить від роботи та діяльності громади, воно залежить від урядових кабінетів наразі. Пане Олександре, чи були такі роки, коли громади Тернопільщини не освоювали державні гроші, зокрема на субвенцію на розвиток інфраструктури, їх доводилося повертати назад до державного бюджету? Так, дійсно. Кошти, які не освоєні впродовж року, в кінці повертаються назад до державного бюджету. І ми маємо випадки, коли це відбувалося у наших об'єднаних територіальних громадах. Які це громади, можливо, чи які суми? Ну, зокрема, наприклад, у 2016 році було передбачено понад 141 мільйон гривень для об'єднаних територіальних громад, а використано тільки 133. Тобто повернуто до державного бюджету було понад 8 мільйонів гривень. Це був перший рік, коли громади розпочали освоювати кошти субвенції. Відповідно, не було досвіду, не було практики освоєння цих коштів. І були також об'єктивні причини. Це погодні умови, що не дозволили використати кошти на ремонти доріг. Також відбулися проблеми з закупівлею спецтехніки, тому що в кінці недобросовісні постачальники відмовилися від своїх попередніх угод. Ну, але я можу назвати, наприклад, що у Золотниківській об'єднаній територіальній громаді було не використано 1,5 мільйона гривень, у Теребовлянській – 2,1 мільйона гривень. Тобто це великі суми. Якщо хтось лише таку суму отримує, то ці громади спромоглися таку суму не використати. На жаль. Ну, хто відповідальний за те, що громади не використовують ці кошти державні? Ми запитали голову Тернопільської обласної ради як керівника найвищого органу місцевого самоврядування в нашій області. Згідно чинного законодавства, що стосується органів місцевого самоврядування, кожен орган місцевого самоврядування несе відповідальність самостійно. Тобто сьогодні обласна рада в такому ж самому законодавстві, в таких самих межах такого ж самого законодавства, як і всі органи місцевого самоврядування, і ОТГ, і районні ради в тому числі. Тому так само, як і ми винесемо відповідальність щодо невикористання ресурсу, так само і об'єднані територіальні громади села і селища. От дуже шкода, що сьогодні не використовуються ці кошти, бо саме сьогодні громада і мешканці, які там проживають на цій території, очікують певних змін, умов, так, в освіті, в медицині, в соціальному захисті, там, розвитку бізнесу. Тому сьогодні ці кошти можна було скерувати на ці речі, і вони б дали там в майбутньому, там, в роботі, там, на повний бюджет, створення робочих місць і розвитку певної території. Це і є ідеологія сьогодні утворення об'єднаних територіальних громад. Це і була ідеологія сьогодні, ну, держави в цій децентралізації. От ми почули, що ці кошти є важливими і що вони суттєво допомагають громадам покращувати розвиток інфраструктури. Скажіть, які найбільші об'єкти, найвагоміші були зроблені за ці кошти, чим громади можуть пишатися, що вони спромоглися освоїти і хороший об'єкт реалізували? Я ще хочу додати, що з року в рік освоєння субвенцій покращується. Так, у 2018 році було невикористаного всього лише 335 тисяч гривень, що складає 0,3% субвенції. І ці кошти були не освоєні тільки через економію під час виконання будівельних робіт. Тобто минулого року усі громади спрацювали ефективно і кошти освоїли. А загалом, серед таких проєктів, які були найбільше реалізовані впродовж цих років, я би хотів відзначити капітальний ремонт будівлі центру позашкільної роботи з учнівською молоддю «Палац Гнєвуша» в СМТ «Золотий потік». Вартість проєкта до 5 мільйонів гривень за рахунок коштів субвенції.
Реконструкція очисних біологічних споруд в місті Скалець, Скалецька об'єднана територіальна громада, також понад 4 мільйони. Реконструкція з добудовою приміщення другого стаціонарного відділення терцентру соціального обслуговування Підволочиської громади. Вартість 2,5 мільйони. Реконструкція амбулаторії під дитячий будинок в селі Колодне, Колодненська об'єднана територіальна громада. Великогеївська об'єднана територіальна громада реалізувала проєкт «Реконструкція приміщення ФАП» вартістю понад 1,5 мільйона. Все-таки, якщо говорити про освоєння коштів щороку і станом на кожен тиждень, ви говорили на початку програми, ви ведете моніторинг, скільки грошей, який відсоток вже освоїли. Минулого тижня це було лише 37%, якщо я не помиляюся, цих коштів на розвиток інфраструктури громади освоїли. Чи щось за тиждень змінилося? Ми цю інформацію зводимо щоп'ятниці. Так, дійсно, на минулу п'ятницю було освоєно 37%, що складає 36,5 мільйонів гривень субвенції. І ми сподіваємося, що впродовж цього тижня ми вже отримуємо близько 50%, тому що чим ближче до кінця року, тим швидше освоюються кошти. Ну, власне, інформація буде завтра. Завтра в нас п'ятниця. Ми сподіваємося, що цей показник буде ще вищим, тому що попереду зима і треба швидко освоїти кошти, якщо це мова йде про будівництво, це розвиток інфраструктури. На початку програми ми зазначили, що це 97 мільйонів гривень на Тернопільську область надійшло, і поки що прогнози на виконання 50% станом на сьогодні, 17 жовтня. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра. Оці ж порі, кажу вам до побачення і на все добре. До побачення.